А далі історія про те, як росіяни своїх не кидають. На Запоріжжі українські військові знайшли на полі бою пораненого окупанта. Відвезли в лікарню, і він розповів, гранату у нього кинув свій же командир. За те, що відмовився стріляти по цивільних. Як полонений ставиться до війни в Україні та що думає про своїх товаришів по службі? Дивіться. А когда вот именно своими глазами увидел то, что артиллерия работает по мирным, ну, по селам, где проживают люди также, там, семьи, дети. Це Костянтин. Йому 27, він окупант. Это понимание пришло вот в районе села Переможного. Його історія дуже схожа на сотні інших, які переповідають полонені військові РФ. Рушили звільняти Україну від уявних нацистів. Просувалися з Криму, отримали завдання за тиждень захопити два міста. План 58-ї армії, задача 58-ї армії заключалася в тому, щоб взяти город Запорожжя і город Дніпропетровськ. На це все временні рамки ставились 8 днів. Коли окупували селище на Запоріжжі, гатили по населених пунктах з усього, що було. Під час нещодавнього бою, каже окупант, не схотів виконувати чергового злочинного наказу свого командира. Той у відповідь жбурнув гранату та покинув сержанта Алексєєва помирати. Пораненого його знайшли українські бійці. Після того він мені задав питання, ти впевнений? Я сказав, так. Он достал гранату и, получается, мне под ноги кинул. Успел рукой прикрыть лицо и взрыв. Потом, когда я уже пришел в себя, были ну, ребята с ВСУ. Я сразу сказал, что сдаюсь. Нині Костянтин під конвоєм у лікарняній палаті із посіченими скалками-кінцівками. Чоловік присягається, на його руках немає крові. І певнить, лише в полоні подивився відео звірству, які вчиняли рашисти у Бучі, Гостомелі та Маріуполі. Це та... ну, психопати, я не знаю. Ну, такі казні тільки. Подальшу долю полоненого після лікування визначатимуть українські правоохоронці. Сам же молодший сержант армії РФ нині мріє лише повернутися додому до дружини та чотирирічної дочки та розвіяти путінську пропаганду. Добитися того, щоб як можна більше людей в Росії узнали на самом деле правду, то, що відбувається тут. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна Марафон», єдині новини.